Другою гонкою сьогодні в Остерсунді стала змішана естафета. За підсумком першого чоловічого етапу лідером став Тарє Бьо з Норвегії. Лише 0,1 десяту програв йому Себастьян Сталдер зі Швейцарії, і Кантен Фійон Майє – третій. Артем Прима передав естафету восьмому. На другому етапі очікувано лідером став Йоханнес Бьо, зберігши першу позицію за Норвегію. На друге місце підняв Німеччину Філіп Наврат, і Томасо Джакомель зі штрафним колом передав естафету третім, в той час як Емільєн Жаклін, який також мав одне штрафне коло, випав з топ-трійки, Франція – п'ята. На стійці третього етапу Каролін Кнотен, маючи перевагу у 30 секунд, працює з восьми, підпускаючи суперниць, зокрема Жюстін Брюза Боше. На заключному для себе колі француженка наздогнала і обійшла норвежку. Таким чином, перед останнім етапом Франція перша, Норвегія друга, програючи 8,6 секунди, і Німеччина третя, маючи 30 секунд відставання. В парі до заключної стрільби працювали Інгрід Тандреволь та Лужен Моно, але на стійці француженка спрацювала швидше і точніше, тож на виході зі стрільбища мала 13 секунд переваги над норвежкою. Ліза Вітоце з нолем підняла Італію на третю позицію. Таким чином, у підсумку золото здобуває збірна Франції. Команда Норвегії сьогодні зі сріблом, програвши 16 секунд, і бронзовим призером стає збірна Італії – 40 секунд програшу. Четвертою фінішувала Німеччина, Чехія – п'ята, і Швеція лише на шостій позиції. Христина Дмитренко, яка сьогодні дебютувала на Кубку світу, маючи 2-0 на вогневому рубежі, приносить у підсумку Україні восьму позицію.